коробка, автомат. Ніяких не треба зайвих рухів. Все просто. Значить, трогатися, дивіться, легенько він трогається. Робочий день Володимира Смаковуса починається о 6 ранку. 12-метровий автобус вагою 10 тонн за маршрутом Озерна-Раково водить півроку. Чоловік 26 років працює в електротрансі, водієм автобусу, розповідає Володимир. Сьогодні в мене перший графік. На маршруті номер 8 почався 5.50, виїзд на лінію. До 11 години відпрацював, потім з 2 годин до 20.00. На лінії. За день 3 обороти ранком, перерва і 3 обороти вечірніх. Попри свої габарити, автобус досить маневрений і зручний у експлуатації, каже Володимир. Легко піддається керуванню, длина його, довжина його 12 метрів. В общем, загальна пасажиромісткість 80 чоловік, сидячих місць 28. Кермо, гідравліка, практично не чути, що при поворотах дуже легенько, практично двома пальцями можна. На 6 маршрутах працює 18 комунальних автобусів, розповідає заступник директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Володимир Богачук. На маршруті номер 3 працює 4 великогабаритних комфортабельних автобуси «Соларіс». На маршруті номер 4 працює 2 автобуси типу «Еталон Ейвен». На маршруті номер 5 працює 3 нових автобуси «Атаман». На маршруті номер 8 працює 5 автобусів, знову ж таки, марки «Солярис». Найдовший електротранс обслуговує маршрут номер 20, говорить Володимир Богачук. Каже, ним їздять 3 автобуси. Останні, яких відкрили маршрут номер 15, це в межах ОТГ, Хмельницький, Шаровечка, 2. Підприємство планує придбати ще 5 автобусів, каже Володимир Богачук. Через збільшення автопарку електротрансу на роботу потрібні водії, каже начальниця відділу кадрів Хмельницького комунального підприємства Наталія Процюк. Потрібні додаткові робоча сила, а саме мінімум 10 водіїв. Якщо хтось хоче до нас йти на роботу, ми прилаштовуємо його на вільні вакантні місця, які є на підприємстві. Потім, згідно договору з школами, автошколами, які надають такі послуги, ми проплачуємо цю суму. Відповідно, за 2 місяці людина працює у нас, заробляє гроші і плюс отримує додаткову можливість мати категорію Д. Для працівників електротрансу передбачений соціальний пакет, розповідає Наталія Процюк. В нього входить можливість проживання в нашому віддючому гуртожитку для одиноких або ж для тих, хто проживає в віддалені місця від роботи. У нас є можливість стати на квартирний облік і в подальшому отримати квартиру, чим скористалися неодноразово наші попередні працівники. При наявності 12,5 років водіння на міських пасажирських перевезеннях, тут у межах міста Хмельницький, вони мають можливість вийти на пільгову пенсію при загальному стажі 30 років. За словами Володимира Богачука, наразі підприємству необхідно 10 водіїв автобусів. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.